На мирну акцію з вимогами демобілізувати військовослужбовців після 18 місяців служби та відправляти на фронт заміну Хмельницький на Майдан Незалежності прийшли 40 людей. В основному жінок – дружин, матерів, сестер військових, які служать понад 1.5 роки. Галина розповідає, приїхала на акції з Тифіпольського району. Каже, на фронті з перших днів повномасштабного нападу Росії на Україну і її чоловік та його брат. Та хоча б, щоб відпустили їх, поміняли, щоб вони відпочили. Як в нас робиться? Одні воюють, а інші відпочивають. Чи я не права, дівчат? Права, права. За її словами, за 1.5 роки чоловік лише раз приїжджав додому і жодного разу не поскаржився, що йому важко. А хоч один признався, що втомився? Жоден не признався, що йому тяжко, дзвонив, все добре. У хмельничанки Любові воює зять. Зять – дуже хороша людина. Воює другий рік. А то прийшов, був ранений, та знову був ранений. Те ж саме. І знову вернули туди. Взагалі не чує. Операцію зробили йому, і знову він там. І як мене це терпіти? Чого не поміняють тих хлопців? Треба їх поміняти тих хлопців, щоб сюди їх вернули, додому, а здорових туди. Хмельничанка Наталія просить не показувати її обличчя. Каже, боїться нашкодити своєму зятеві, який, розповідає, служить з 25 лютого 22-го року. В травні був поранений, лежав у шпиталі, і після цього його визнали придатним до служби. В нього не закривається одне око. А в нього перекошене обличчя, його порахували, що він здоровий, і відправили знову на фронт. Зараз її зять вдома, знову лікується. 10 днів вони були на нулі і пили технічну воду, тому що це Херсон, там болото, і пити було немає що. Він зараз приїхав, весь в виразках, всі ноги, пече шлунок і пече все. Але лікар подивився і сказав, я не знаю, чого ви приїхали сюди. Ви здорові, ви можете воювати. Хлопці, які п'ють горілку і все проче подобне, в нас от в кожному закладі відпочивають. Повне місто здорових хлопців. Із Майдану Незалежності, де проводили мітинг, учасники рушили серед міста Хмельницького, скандуючи гасла. Волонтерка Людмила, яка щодня плете сітки на вулиці Проскурівській, каже, цілком погоджується з мітингувальниками. Люди – це не метал. Тільки що підійшов до мене військовий, просить сітку йому, туди треба закривати свої. І я бачу, що який він вже виснажений духовно і фізично. Їх треба міняти. Завершили акцію і учасники на Майдані Незалежності, де підписали листа зі своїми вимогами до головнокомандувача ЗСУ. Світлана Поробок, Оксана Євтухова. Суспільне новини. Хмельницький.